Шановні пані та панове, ми продовжуємо тему свободи, гідності і перемоги у війні. З нами на зв'язку зараз Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови Верховної Ради України в 2012-2014 роках. Пане Руслане, вітаю вас в ефірі. Моє шанування. Вітаю. Ми з вами спочатку згадаємо власну історію, так, а потім ви нам розкажете про ситуацію на фронті. Отже, 10-та річниця Революції Гідності. Ви були там, де стріляли. Ну, власне, як і зараз, там, де стріляють. Пам'ятаю, як ви носили поранених в готель, тоді він ще готель «Москва» називався, зараз «Україна». А вже було зрозуміло, що це не помаранчева революція, точно. Що ви думали тоді, коли бачили, що тодішня влада, власне, перетнула всі межі, перетнула те, що називають там червоними лініями, і пішла на вбивство людей? Знаєте, оце відчуття того, що ти тоді думав, практично нічого не думав. От ти робиш роботу, яку треба було робити, треба було виносити, треба було допомагати, треба було стояти, треба було захищати, треба було витягувати. А от 20-го числа, от 10 років тому практично, ото вже все, то вже була межа, коли ти йдеш по Інститутській, і коли тіла лежать, і ти знаєш, ти вже от тих людей, які ти особисто знаєш, яких ти, ну, бачив стільки часу, і їх вже немає. Там Кушневич Олег, там Сергій Дідич, тих людей, Капінос, коли ти вже їх реально знаєш. Розумієте, це настільки важко, коли ти бачиш, що їх вже нема. Завульський, Бондарчук Сергій, прості люди, хто вчитель, хто приїхав з заробітків, Вушневич, взагалі хлопчина 2 метри росту, і завжди дивився на Майдані, коли багато людей. А де Вушневич? О, там наші, бо він двохметровий, він найвищий був. І їх вже немає. От це відчуття того, як коли прийшов так званий штаб Майдану, сказав, все, стоп, я збираю Верховну Раду, все. Хто почали боятися, керівники так звані, потім вони були дуже великі очільники нашої країни, перестрашення, а як, а під єдиною легітимна влада, а що станеться, якщо тебе не буде, я кажу, мені байдуже, якщо не буде, подивіться, що твориться. Я тоді поїхав в Верховну Раду, вся Верховна Рада, перший поверх в Беркуті, я заходжу і даю розпорядження секретаріату Верховної Ради збирати депутатів. Все, крапка, то не, ну, неможливо вже все, або ми, або й вони, інакше все. І оце відчуття, паніка була, одні депутати там взагалі в істерику впадали. Приходилося заспокоювати, так по-чоловічому заспокоювати, бо істерика страшна. От не було істерики, це точно не було істерики. Була така спланована робота, що нам це треба зробити. Дуже важко згадувати зараз тих людей, які на Майдані вижили на Майдані і потім вже загинули в війні. От герої України, які от Майдан народив нових героїв. Оце така тяглість, коли герої не просто так стають. От я зараз згадував, наприклад, Зявульського Миколу, вчителя з Хмельниччини, він з репресованих. Він народився в Красноярському краї. Вчитель там фізики, простий вчитель з людей, які репресували, і повернувся в Україну. От його снайпер застрелив, коли він виносив. От уявляєте собі оцей механізм, коли ми маємо це зробити, просто зробити, і от ці люди, які просто роблять. Чому я говорю на основі Дзявульського навіть, бо, ну, добре, пам'ятаю його, от оця тяглість, коли на чині героїв-попередників стають нові герої, і от на чині ось цих героїв Майдану стають нові, продовжують їхню, ну, наприклад, був такий Євген Лоскот з Чернігівщини, він військовий, він був поранений на Майдані. Пам'ятаєте, там почали на Майдані вже коли стріляти, почали з гладкоствольної зброї. Пам'ятаю, з мисливських рушниць, так. Так, попадали в очі людям. От йому потрапили в очі, він ледве залишився зрячий. От тільки закінчився Майдан, він зразу, він пішов воювати, він колишній військовий офіцер. І от уявіть собі ситуацію, що він, захищаючи своїх, коли потрапляють в оточення, він робить карколомну диверсію проти московитів, просто розносить їх такою хамською, наглою операцією, залишається один, його оточують, і щоб не здатися в полон,
Він себе підриває гранатою. Він герой України. Або Олег Куцин, який бігав по інститутській, я просто просив його, молив, ну хоч щось вдягни в себе, на себе, хоч якийсь мінімальний бронежилет, хоч пригнися. Він наш керівник Легіону Свободи. Він засновник, перший керівник Карпатської Січі, оцих добробатів. Що народив потім Майдан, Революція Гідності? Величезну кількість нових добровольчих батальйонів. Згадайте, скільки їх було. Оце новітні герої, яких потім... Ну, і от в мене знову знак запитання. А що потім сталося? А потім раз і якось оті всі герої Майдану, воно якось, ви знаєте, затерлося. І вже не було, не вони є основою, зірцем, тим дороговказом для молодого покоління, що саме так. Вже як військовий скажу, немає вищого чину, більшого чину, який зробила Небесна Сотня. От згадайте, такий Дмитро Чернявський, один з найкращих студентів Донецької області, наш керівник, свободівський керівник прес-служби Донецької організації. Молодий хлопчина, студент, його просто зарізали. На Майдані просто зарізали. От бандити за те, що він донецький, розмовляв українською, і йому нічого не заважало вчити українською, розмовляти українською, його просто зарізали. Дмитра вбили на Донецькому Майдані, в Донецьку. На Донецькому Майдані. Він не боявся виходити, його просто вбили на Донецькому Майдані. Це було одне з перших вбивств під час Євромайдану. А можливо, пане Руслане, можливо, те, що ви кажете, затерлося, це пояснюється тим, що, власне, війна – це ще більше потрясіння? А ні. А ні, стоп. Отут вам не погоджуся. Війна не почалася в 22-му році. Війна почалася в 14-му році. А я й не казав, що вона в 22-му почалася. От знаєте, чому затерли? А згадайте зараз, запитайте зараз в молоді, кого вони пам'ятають, який образ, які прізвища вони знають з шкільної програми членів Небесної Сотні. І буде тишина. Ось у що страшно. За ці 10 років буде тишина. Я говорю зараз про морально-етичну складову Небесної Сотні і Революції Гідності. Чому я так говорю? А нагадайте, бо ці герої, які виходили на Майдані, вони природні. Вони не поставлені владою, не поставлені політичними якимись організаціями. От згадайте, як почали потім нівелювати добровольчі батальйони, затирати. А нагадаю, перша постанова про відзначення героїв України з Небесної Сотні, постанова за авторством Сабій Вікі Фаріон, була проголосована в Верховній Раді 349 голосів. І що новий президент тоді зробив? Не підписав. Бо це не він автор, він не підписав. І потім почалося ось таке створення так званих нових... Новий президент, це ви зараз про Порошенка говорите, так? Так, саме так. Аж за декілька місяців пізніше, коли був тиск, він своїм указом оголосив про це. Але ні, Боже борони, не вже то хтось інший може бути. Але згадайте, як почали формувати нові герої. А пам'ятаєте? А Надія Савченко. Оце яскравий приклад, який почали, так би мовити, нові герої, не майданівці, не орієнтири. Тому що, як військовий повторюю, коли людина цивільна йде на кулю, це зовсім інше, ніж я йду зброю на зброю. Це найвищий чин. Тому оцей взірець Майдану, він і породжував нових героїв. Тобто герої народжують героїв. Нас почали після 14-го року так званих незручні. А от згадайте Нігояна. От нагадаю, перехожу на другу частину, на юридичну частину. А досі, а ви знаєте, 10-та річниця. Знаєте, що означає 10-та річниця в юридичній площині? Ну це списуються терміни давності, в тому числі і за вбивство. І тут, власне, я у вас хотів запитати. А те, що от зараз ви сказали, що а запитайте у школярів, кого вони назвуть. А тут же приклад держави дуже важливий, правда? Має бути відповідна державна політика. І наскільки на це вплинуло те, що вбивці людей на Майдані, ну, практично не понесли покарання. Так, ми з вами стежимо за цими процесами, ми дивимося, що відбувається. Судять 5 беркутівців. Серед них немає там якихось високопосадовців, насправді. А це як? Це ці 5 влаштували бійню? Ми ж розуміємо, що ні. Як ви це можете пояснити?
Отже, згадайте, що будь-яка влада, вона і попереднього, і зараз, от вони якось обходять цю частину. Вони міняють їх на, пам'ятаєте, цей обмін так званий полоненими, коли беркутівці поміняли. Ну, це можна назвати морально з точки зору? От чи можна цього назвати? Я от згадав Нігояна, а ви знаєте, що справа Нігояна ще досі в ДБР. Хлопчина, вірменин, який читав на Майдані Шевченка українською мовою, йому нічого не перебирало, що він може це робити. Оце повага до тої землі, до того народу. Оце настільки величність і єднання було нації. І досі його справа є в ДБР. Тобто мабуть, немає. Мабуть, пане Руслане, мабуть, кулі якісь шукають, речові докази, докази злочину до сьогодні. Перші загиблі, власне, Нігоян, це перші загиблі. Ну, оце настільки і сьогодні, от зауважте, сьогодні цей чин, який мав бути найвищим чином українського суспільства, Революції Гідності, він якось іде, ну, відверто, я вже не від одного там урядовця чув це, так, не публічно, а в нас нові герої. Пане Руслане, але, ну, давайте щиро, ви і я, і наші слухачі, але ж ми в цьому винні. Тут же є і наша провина. Ну, ви були все ж таки заступником голови Верховної Ради свого часу. Та я не був в політиці, але я журналіст. Ми ж самі допустили до того, що по суті справи сталося оце стирання, по суті справи, подій і Революції Гідності, і забуття тих людей, які вийшли цивільні. От як ви говорите, це коли цивільний без всіляких броніків іде на кулі. Я з вами повністю погоджуюсь. Це моя провина. Ні, я так не сказав. Послухайте, ні. Я сказав наша, спільна. Не хочу свою на вас перекидати. Це моя провина як політика, який не переконав людей під час виборів голосувати за тих, які сповідують саме ці цінності, які були в людей на Майдані. О, оце моя провина як політика. І я її визнаю. Я не зміг переконати людей. Ну, ви харизматична людина, я все розумію. Ви все на себе взяли. Я, повірте, я щиро формулював не таким чином. Я говорив про те, що, ну, якби цінності революції гідності поділяли багато людей, а потім це випустили з фокусу уваги. Вважали, що вони свою функцію виконали. Ну, бо вони були незручні. Тому що, згадайте, я просто пам'ятаю 1 січня на Майдані. На Майдані нам забороняли свободівцям вітатися зі сцени «Слава Україні». Хто? І це було. Називайте прізвище одразу. Хто тоді забороняв вітатися «Слава Україні»? Скажімо так, наші партнери по коаліції. Бо вони вже змінилися. Вони змінилися. Але це правда. І коли нам сказали, коли 1 січня ми будемо виходити на смолоскипний вшанування, смолоскипний похід по Києву, вшанування у родин Степана Бандери, нам сказали, ну, виходь тоді з Майдана. Ми добре, і весь Майдан вийшов з нами. Отак було. І забоялися оцього патріотизму Майдану. На мій погляд, наступні влади забоялися патріотизму червоно-чорного Майдану. Бандерівського Майдану. От скажи, я би вже так наголосив. Ну, я ж пам'ятаю ті всі речі. Ой, не говоріть там «Слава Україні», бо вас Схід не зрозуміє. Давайте по-інакшому. Та ні, та всі все добре розуміли. Але ми приходимо до моменту, коли сьогодні навіть родини Небесної Сотні їх віднесли до... Ну, з ними, і ними опікується соціальний захист. О, отак. От вам допомога, от вам кошти, ну і на цьому, в принципі, якось і достатньо. Можна констатувати, що, ну, існують компроміси, які знищують саму ідею, та? І, можливо, є момент, коли потрібно зробити так, щоб ті, хто говорять, не кажіть «Слава Україні», щоб вони не мали впливу на ситуацію. Ну, ми живемо в демократичному устрої. І все вирішують вибори. Сьогодні він одне говорить, потім шапку поміняв на другу сторону. В нього є можливості медійного характеру, фінансового. Він вибори робить.
Ну, то вже 10-те питання. Але це не суттєво. Нам своє робити, і я тішуся, що велика кількість моїх побратимів, які, ну, до прикладу, Юрко Сиротюк, автор вислову «Революція гідності», народний депутат 7-го скликання, молодший сержант, гранатометник, який зараз воює, і ті побратими, які стояли на Майдані, вони всі зараз воюють. Юрко Сиротюк у нас буває в ефірі, не скажу, що часто, але періодично так. І включався до нас із Бахмута свого часу, коли там було, ну, дуже гаряче в самому місті. От бачите, що народив Майдан, Революція Гідності? Оцю мілітарність нації, яку намагали завжди в українців стерти. Ви ж українці які були? Ви ж гречкосії, там, ви не дружні, ви не можете, та ви, моя хата з краю, оті всі наративи московські. І тут раз вибух такий природній, вибух українського єства, який народив величезну кількість добровольчих батальйонів, які досі є і воюють з 14-го року. От навіть собі зараз в Авдіївці батальйон «Січ», який... З 14-го року там стоїть свободівці, які з 14-го року там. От уявляєте собі, оці люди, що треба, які мотивації, які поваги до Революції Гідності, до тих людей, які були поруч з тобою саме тоді. А як ви вважаєте, коли росіяни почали реально готуватися до цієї гарячої фази війни проти України? Ну, мається на увазі війни із застосуванням, ну, армії, тобто інвазія, вторгнення в Україну. Це ж точно почалось не в лютому 2014 року. Це ж було раніше. Отже, ми можемо говорити про те, що підготовка до окупації була не менше, як за 5 років до подій на Майдані. Це підтверджують факти вже розвідки, вже константи. Згадайте Крим, події в Криму 2014 року. Ми вже зараз можемо говорити про те, що ФСБ, ГРУ працювали по військовослужбовцям Збройних сил України, зокрема в Криму, які по їхніх родинах, по тих людях, які там мешкали, повністю мінімум 5 років. Перед 14-м роком. Але, власне, Революція Гідності – це для них був шок, для московитів. І, це, умовно кажучи, вони розуміли, що Україна втікає з-під впливу. Хоча вплив в них був повний, згадайте, повний вплив. Через владу Януковича, яка повністю володіла всіма важелями впливу, всіма гілками влади, і тут... Ось вона втікає з-під влади. Але підготовка в них була ще раніше. Пане Руслане, до війни сьогоднішньої, та з того, що ви можете розповісти, ви артилерист, що ви бачите, яка картина зараз складається на фронті? Ну, артилеристи завжди кажуть, то не ми, і завжди кажуть, нам мало, дайте ще. Тобто це завдання, яке в нас є, дати ще, не шкодуйте механізму для того, щоб військовослужбовці мали очі в небі. Без цього в нас нічого сьогодні не буде. Сучасні методи ведення війни і механізм для того, щоб ми мали, щоб в нас не було снарядного голоду. Щоб в нас були міни для міномети, снаряди для гармати. Оце основне. Бо під артилериста зберігає життя піхотинця. Без цього нічого не буде. Тому, що б ми вам не говорили, як би не говорили, але якщо хтось десь поможе і передасть будь-який дрон, сьогодні це основа основ. Ніхто без дрону сьогодні не воює. Ні артилерист, ні мінометник, ні піхотинець, ні гранатометник, ніхто. Тому, враховуючи те, що москалі вчаться дуже швидко, що механізм роботи їхньої військової промисловості величезний, і вони дуже швидко нагнітають величезну кількість, нам завжди не вистачає. Хоча якість наша, як артилеристів, набагато вища від них. І ми завжди перемагаємо, як правило, перемагаємо в артилерійських дуелях, ми завжди кращі. Враховуючи вже досвід і сучасну техніку, яка надходить від наших партнерів, вона є і точніша, вона є і більша якісна на дальність, тому ми вже маючи велику гарну школу скажімо, підготовки артилеристів, ми можемо собі це дозволити і ефективно знищувати їх. Але
оцей механізм «дайте ще» завжди присутній. Дайте ще, а ви ж і політик. Ви зараз військовий, а ви ж і політик, і ви стежите за тим, що відбувається. А в Києві представники, міністр, що там представники? Міністра, міністр оборони Сполучених Штатів, Федеративної Республіки Німеччини. Оце дайте ще. А як ви вважаєте, зараз буде підтримано нашими партнерами? Що би ви, як політик, їм би пояснили для того, щоб вони чіткіше розуміли масштаби і справді піднапружилися в тому, щоб допомогти Україні? Дуже важко. Пане Руслане? Хочете забирати хліб в Міністерство закордонних справ і Верховного Головнокомандувача. Не забираємо в них хліб. Так не лише я забираю хліб у Міністерство закордонних справ. Отже, сьогодні дипломатія, яка зараз є чинна в нас і працює з нашими партнерами, це зовсім інша гра. Ми ж розуміємо, що на це впливатимуть і вибори у Сполучених Штатах Америки, і втома, часткова економічна втома наших європейських партнерів. Ми все прекрасно розуміємо. Але Україна – це є частина європейської спільноти. І ми є, вони це так вже зрозуміли. І так чи інакше, але без того, що ми втримаємо і переможемо ворога, не може бути безпеки в Європейській Унії. Якщо ми переможемо, вони надалі будуть жити спокійно у всій Європейській Унії. І це буде дешевше для них. Значно. Я думаю, що цей завжди стоятиме для наших партнерів. Тому краще вкладайте в нас зараз, ніж потім ви будете вкладати у Збройні Сили своїх країн і коли будуть воювати ваші представників ваших країн. А скажіть, що ви бачите, що відбувається у московитів? А ви ж їх бачите очима, які називаються дрони, так? Я, звісно, про результати роботи української артилерії і вас особисто. Я би не применшував їхні можливості. Не ясно, що треба там бавитися в цинізм в армії, там це додає трохи наснаги. Але не применшуйте їхні можливості військові. Їх все-таки дуже багато покількісно, вони мають дуже багато металобрухту, вони дуже швидко вчаться, надзвичайно швидко вчаться, і технічно, або так, навіть в певних напрямках технологічно, зокрема ребівські напрямки, їх дуже певно можуть. Ребівські напрямки, тобто обладнання, яке росіяни мають, це засоби радіоелектронної боротьби, і що цим точно не можна, по-перше, нехтувати, а по-друге, ставитись серйозно до такого масштабного і цинічного і жорстокого ворога. Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови Верховної Ради України в 2012-2014 роках з нами був на зв'язку. Дякую, пане Руслане. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.